Мене оглушило на декілька секунд. Я бачу, мама вже лежить на боку. Я пригортаю маму, мама каже, зі мною все добре. Я бачу, вона робить вдохи через і було так боляче. Я потім побіг за допомогою, але там нічого, ніяк. Я дуже довго не міг повірити, що мами вже немає, я сидів, вірив, що вона ще дихає. Я не знав, що їм просто говорити. Я був просто в крові. Коли я зайшов додому, вони сиділи на кухні зліва